Молодуко. І тому було не випадково показано, знімали вони ж самі, для того, щоб ми злякалися. Щоб ми чітко підготували себе до виборів. Для того, щоб 15 років не віддати владу. Щоб були всі байдужі, залякані, як у Білорусі, як у Росії. На жаль, для народів цих країн, і Білорусі, і Росії, вони покорилися. Ми віримо, що Хмельницька область, місто Хмельницьке, це нащадки козаків, які не дозволять собі втоптати нашу землю, нашу землю, наше майбутнє. Я впевнений, особливо хочу сказати молоді, що ваші батьки 22 роки назад відстояли те, що був референдум і була незалежна стала країна. Ви народилися вже незалежній Україні. І сьогодні тільки від молоді залежить від того, куди ми підемо, чи буде наша незалежна, вільна Україна демократична. Чи ми залишимося знову в тому солку, де ніяких прав, а ваше буде тільки питання бути на підхваті багатіїв. Слава Україні! Героям слава! Дозвольте мені висловити свою особисту думку про наші мас-медіа, про хмельницькі мас-медіа, про нашу обласну телерадіокампанію «Поділля Центр». Ви знаєте, вони працюють. Вони працюють так, як про Мао Цзедуні, складали ці тези його і передавали кожний час. А в нас передають кожні 24 години в сутки. Воно під бігущою строкою біжить під низ, і там виступ Януковича, який нас заганяє до Митного Союзу, нас сильно заганяє. Коли там нема виступу провладних структур, то там біжить та строка. Ганьбає! Ставлю на голосування ці доповнення. Хто за? А за що? Проти? Утримався? Немає. Є пропозиція прийняти. Сильно тяжело.
Давай буде чай.